Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. У селі Василів Застанівського району утилізували свинею, які були інфіковані африканською чумою. Спалили та закопали понад 2300 тварин. Про це повідомили в управлінні Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Також провели дезінфекцію місця утилізації, прилеглої території та задіяної техніки. Нашою службою проведено дезінфекцію всіх приміщень, території, яка є на підприємстві близько біля 20 тисяч квадратних метрів. Зараз проводиться механічна очистка. Після того, як після механічної очистки буде проведено миття всіх приміщень, і ми будемо робити другу і третю дезінфекцію. Зараз будуть проходити повторні подвірні обходи. Якщо буде свинопоголів'я, воно буде вилучено, відправлено на забій. Нагадаємо, 26 жовтня зафіксували спалах африканської чуми на фермерському господарстві у селі Василів Застанівського району. Хворобу підтвердили у лабораторії Держпродспоживслужби. Оголосили 40-денний карантин, який поширюється і на прилеглі села Чунків та Кулівці. У Чернівцях через початок робіт з капітального ремонту проспекту Незалежності буде змінено схему руху тролейбуса номер 1. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Ремонтуватимуть ділянку дороги від вулиці Героїв Майдану до вулиці Небесної Сотні. Курсуватиме тепер тролейбус номер 1 від ЧНУ по вулиці Героїв Майдану, далі проспект Незалежності та до 15-го училища по вулиці Головній. Також від 15-го училища до вулиці Головної, потім по Комарова та до ЧНУ по вулиці Героїв Майдану. Не ходитиме тимчасово 5-й тролейбус та буде збільшено кількість тролейбусів на маршруті номер 8 та номер 3. На ділянці вулиці, де проводитимуть ремонт, буде організовано реверсивний рух. У Чернівцях відкрили новий дитячий садочок. Дошкільний заклад у мікрорайоні Ленківці будували більше 2 років. Незважаючи на офіційне відкриття, сьогодні дошкільнята до садочку не підуть. Будівельники здали майданчик як об'єкт будівництва. Будівля переходить уже на обслуговування до управління освіти. І відповідно до статутних умов потрібно видати наказ про початок організації. І коли вже є такий наказ, що цей заклад функціонує, відповідно набирається штат і комплектується група дітками. Взагалі, відповідно до норм чинного законодавства, то дається 2 місяці на комплектування такого закладу. Вчора у Чернівцях на вулиці Сковороди трапилася пожежа. Загоряння сталося у квартирі на мансардному поверсі 4-поверхівки. Про це пише прес-служба УДСНС України в Чернівецькій області. Сталася пожежа через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. У результаті 79-річний чоловік отруївся чадним газом. Чоловіка було знайдено в квартирі без свідомості та винесено на свіже повітря і передано карету швидкої допомоги. Після чого було приступлено до гасіння пожежі і пожежа, власне, населена була успішно ліквідована та локалізована. Буковинські рятувальники отримали 4 нових пожежних автомобіля. Це машини українського виробництва МАЗ. Вартість одного пожежного автомобіля складає майже 5 мільйонів гривень. Машини розподілять у 4 райони області. Це автомобілі, які обладнані вже і аварійно-рятувальним обладнанням, а також насос водяний, який має більшу потужність, а також можливості цистерни і вміст, ємність її з водою також вдвічі збільшена. Тут вже мається підігрів для води, що дає можливість ефективно використовувати її взимку. Також є відсік для піноутворювача. Крім того, тут витрати пального і так далі все набагато менше, ніж це було в 130-131 зілах. Один автомобіль направляється в Кізманський район, другий автомобіль направляється в Глибоцький район, Герцаївський район і Кільменецький райони. Це ті підрозділи, які потребують оновлення спеціальної пожежної техніки. На сьогоднішній день є потреба, ще 2 райони у нас потребують оновлення додатково цих автомобілів, а взагалом, ну, я вам скажу, що процентів 60 техніка потребує в гарнізоні взагалі оновлення.
Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бажаю гарного дня та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.